Добрий день. Наш батальйон входить в склад іноземного легіону. Ми об'явили о створенні свого підрозділу 25 березня 2022 року. Сам я знаходжусь на території України з 2014 року. З певними періодами був на фронті АТО, на Донбасі, захищав територіальну цілісність України. І зараз виконуємо завдання в складі цілком білоруського підрозділу. На жаль, всі знаємо, яку підтримку надав режим Лукашенка для того, щоб агресія проти України була з півночі. І саме прорив до Києва, він стався завдяки тому, що дії режиму Лукашенки, вони спричинили до цього. Більш за 600 ракет, літаки, інфраструктура, пальне і розвіддані – це все, що, скажімо так, внесок білоруського режиму в цю війну, яка зараз ведеться проти України. І ми своїми діями, то, що ми створили фактично батальйон з білорусів, кажу це без зайвого пафосу. Ми зараз відстоюємо честь білоруської нації, що ми показуємо своїм прикладом, що білоруси, вони не є народ-агресор, що переважна більшість білорусів підтримує цю війну і цю агресію. І так само це можна екстраполювати на білоруську армію, яка у нас є дані, що вони не горять бажанням брати участь в бойових діях проти України. Про це зараз більш скаже мій побратим Ян. Прошу, Яне. Всіх вітаю. Мене Ян звати. В Україні я знаходжусь з 2014 року. Прибув я до України ще в січні місяці, коли у вас була революція, на наступний день після забойства Жизневського. Це, як ви знаєте, мій співвітчизник, білорус за громадянством, який вже проживав тут довгий час і поклав своє життя за волю України. Після того ще неодноразово білоруси покладуть своє життя вже на фронті, поруч з яким я воював, і долучився я до захисту України, її території, її свободи, її цивілізаційного вибору. Далі вже на війні, і починаючи з так званого дня псевдореферендуму ЛДНР, з 11 травня, я брав участь в бойових діях на території Донецької та Луганських областей, так званого ОРДЛО. Сьогодні я дуже пишаюсь тим, що ми, білоруси в Україні, маємо змогу мати свій національний підрозділ, офіційно знаходитись в складі Збройних сил України і пліч-о-пліч з братами-українцями, а також з багатьма представниками вільних народів світу, більш за 50 країн світу, от особисто останні події, де я перебував, разом виконував бойові завдання з хлопцями з Британії, Бразилії, Данії, тобто з всього світу, всіх континентів. Тому є для мене це честь. Сьогодні, справді, як вже сказав мій побратим Вадим, сьогодні, насправді, ми, білоруси тут, які взяли зброю в руки, ми відстоюємо честь білоруської нації. Ми є з українцями справжні брати. Війну сьогодні розпалює не народ Білорусі, як то є в Росії, де цілковита більшість підтримує свого лідера. В Білорусі, за даними різних видань, різних соціологічних опитувань агенцій, по різним оцінкам, десь 25%, тобто тільки кожен четвертий, підтримує дії Росії в Україні сьогодні. Тобто ми можемо говорити, що приблизно такі самі настрої за нашими спілкуваннями з тими, хто ще в Білорусі залишається і має проходження десь служби строковиком або на контракті.
І такі ж самі настрої в білоруському війську. Ми взагалі маємо розуміти, що в білоруському війську служать зараз тих, хто зможе з піхотних частин, з мотопіхотних, артилерії, хто може сьогодні вести наступ. Білоруські війська вести наступ на територію України – це приблизна кількість 15-20 тисяч. І треба розуміти, що тільки кожен четвертий десь підтримує дії Росії. Тільки кожен четвертий хворий такою хворобою під назвою рашизм, руський світ. Це сьогодні страшніше за всі ті расизми, нацизми, фашизми, що були в 20 столітті. Ось. Тому говорити сьогодні про те, що білоруські війська можуть повноцінно взяти участь в бойових діях на боку у Росії, ми не можемо так казати от з цих всіх там причин певних. Плюс ми розуміємо і знаємо, що, як ви всі знаєте, білоруське суспільство масово виступало проти участі Білорусі в цій війні. Особисто, наприклад, мій тато, він був затриманий, ув'язнений на 15 діб за те, що вийшов на акцію проти участі Білорусі, навіть її території в цій війні, в використанні в цій війні. У нас були, щоб ви розуміли, вийти сьогодні в Мінську після 2020 року, коли у нас були вбивства протестувальників, опозиціонерів, коли у нас масові були репресії, були скалічені сотні людей і тисячі, сотні тисяч виїхали з країни, не сотні тисяч, декілька сотень тисяч, то сьогодні вийти на акцію проти війни в Мінську – це все одно, що сьогодні вийти на акцію проти війни в Криму або в Донецьку. І при тому ми бачимо велику кількість тисяч людей, які виходили на вулиці, розуміючи, що їх після того чекають найжахливіші, які ви навіть не можете уявити, умови тримання і жахіття в СІЗО, ВВС, коли їх просто збивають до полусмерті. Тому треба заявити цими всіма словами, я би хотів підкреслити, що білоруська нація, білоруський народ, він сьогодні не підтримує в більшості своєї дії Лукашенка з Путіним. Лукашенко – це узурпатор, який окупував країну. Білорусь знаходиться під внутрішньою та зовнішньою окупацією. Лукашенко – це васал, ставленник Кремля. Він не самостійний в своїх діях. Він цілком підпорядковується Кремлю і робить те, що виконує ті загади, які йому дає Кремль. Білоруси сьогодні воюють за Україну. Жодного цілковитого білоруського формування немає на боці Росії сьогодні. На боці України є. Я думаю, що ці всі слова, ці всі фактори, соціологічні опитування, виступи на вулицях говорять за наше ставлення до України. Після 2020 року у нас прокинулось громадство фактично. І було засновано дуже багато ініціатив, таких громадсько-політичних. Частина з них були анонімні, вони фактично працювали через сегмент інтернету. І оці ініціативи, вони включились в партизанські дії, коли почалась агресія проти України. В першу чергу я хочу згадати кіберпартизан, які провели декілька дуже потужних атак на кіберінфраструктуру режиму, і фактично вони зробили певний збой в праці залізниці білоруської. Потім підключились такі ініціативи, як Байпол, і, як ми називаємо, що такі дикі партизани, які просто самі по собі народ. Ми зробили декілька призивів, в тому числі від ім'я батальйону, і народ включився в партизанські дії. По свідченнях самого режиму вони затримали, у них є факти більш 80 диверсій на залізниці білоруській. Вони кинули дуже потужні сили на охорону колій залізничних, були задіяні внутрішні війська, були задіяні інші підрозділи. Ну, фактично там працювали всі оці жандармські структури від КДБ Білорусі, ГУБОП і інші.
Останні затримані були дуже жорстокі. Затримали хлопців троїх з Бобруйську, яким фактично попрострелювали ноги. Ну, це вони зробили для того, щоб такими діями показати, що вони вже не будуть, у них меж немає. І останні поправки в лукашистські закони, які вони прийняли, вплоть до смертного покарання за партизанські дії, за акції якогось саботажу. Ну, тобто ми бачимо, що режим дуже стурбований тою активністю громадства, яка почалося. На жаль, ми не маємо даних про те, що там були підриви залізниці, але у нас є дані, що палили релейні шкафи. Це таке специфічне обладнання, якого фактично немає чим в фонді білоруському із-за режиму санкцій, немає чим це обладнання замінити. Так само використовувалися перемички, коли ложне замикання колій, коли електроніка показує, що шлях зайнятий якимсь потягом чи якимсь там перешкодою. От це було масовано. Ще громадство білоруське включилось в збор і передачу розвідданих по пересовуванню рашистів по території Білорусі. У нас працювало і зараз працюють декілька дуже потужних таких каналів, я думаю, в Україні їх так само знають. Один із них Гаюн в Телеграмі. Люди на анонімних умовах перекидають фото, відео, свої дані. Нам так само на батальйонний канал приходило багато інформації, яку ми передавали відповідним українським силовикам, які цим займаються. В принципі, режим Лукашенка, він створив такий своєрідний бумеранг, коли сотні тисяч громадян Білорусі були вимушені покинути країну після репресій 2020-2021 року. Ну і вони і зараз ще не спиняються. І це зараз дає нам велику рекрутингову базу. До нас, напевно, долучився, може бути, кожен 10 з тих людей, які відписали нам на батальйонний бот, але переважно більшість цих людей, вони допомагають от в такому інфоспротиву, в якійсь зборі інформації, в партизанських діях. І у нас дуже потужна рекрутська база, вона чекає нас на Білорусі. Білоруси – це не тільки ті, що зв'язані з колхозами, фермами, чистими дорогами, там, рівними і так далі. Бо білоруси – це ще ті люди, які, крім цього всього, хочуть свободи для своєї батьківщини і демократії, нарешті-решт. І я хочу додати насчет того, що Лукашенко зараз відправив своїх емісарів в Європу на фактично сепаратні неофіційні перемови, щоб зняти з себе санкції. Фактично він цей фінт вже провертав декілька разів. І це дуже велика небезпека. Знову спробувати домовитися з Лукашенкою за якихось тактичних вигод, пального чи яких-то інших товарів. Тому що фактично, створивши цей контрабандний хаб по обходу санкцій, цим буде користатися режим Путіна, таким чином буде просто затягувати цю війну. Замість удушення цих двох диктаторів, двох режимів, ми можемо просто давати їм ще місяці для виживання. Це дуже небезпечний шлях. І оцей наші хлопці, наші особисті знайомі, які сидять зараз в в'язницях режиму, вони кажуть, не йдіть на торгівлю з режимом. Оце торгівля людьми, він набирає закладників постійно і буде випускати таких політв'язнів в обмін на зняття санкцій. Але він при цьому не зупиняє репресії. Репресії не зупиняються, вони набирають з кожним тижнем все нових і нових в'язнів. Постійно йдуть суди, постійно, тобто це таке замкнене коло. Ми зараз в стані і в змозі це розірвати. Тому що перша причина цієї війни, ми все розуміємо, це режим Путіна. Буде зупинений в Україні режим Путіна, режим Лукашенки не проживе і тижня більш, ніж режим Путіна. Ми в цьому переконані.